Америка дала нам безпрецедентний і потужний мандат. Ми повернули контроль над Сенатом. Оце так. Коли сенатські перегони в Монтані, Неваді, Техасі, Огайо, Мічигані, Вісконсині та Пенсільванії виграв рух МАГА. Вони дуже допомогли. Кампанія МАГА була чудовою. Чесно, це, на мою думку, найбільший політичний рух усіх часів. Нічого подібного в цій країні ще не було. Я пишаюся цим. Я пишаюся цим. Ми допоможемо нашій країні зцілитися. Наша країна потребує допомоги. І дуже сильно. Ми виправимо наші кордони. Ми виправимо все в нашій країні. Ми творимо історію сьогодні, і причина саме в цьому. Ми подолали перешкоди, які здавались неможливими, і тепер ясно, що ми досягли неймовірного політичного успіху. Погляньте, що сталося. Хіба це не дивовижно? Дякую американському народові за велику честь бути обраним вашим 47-м і 45-м президентом. За кожного громадянина, за вашу родину та майбутнє я боротимусь. Кожного дня я боротимусь за вас. І кожним подихом я працюватиму, щоб створити сильну, безпечну і процвітаючу Америку, на яку ви заслуговуєте. Це величезна перемога для американців, яка дозволить нам знову зробити Америку великою. І крім перемоги у ключових штатах, Північна Кароліна, я обожнюю ці місця: Джорджія, Пенсільванія та Вісконсин. Зараз ми лідируємо в Мічигані, Аризоні, Неваді та на Алясці, що дасть нам щонайменше 315 голосів виборців. У нас є чудові сенатори і кілька чудових нових сенаторів. Також схоже, що ми збережемо контроль над Палатою представників. Я також хочу подякувати моїй прекрасній дружині Меланії, першій леді. У якої найбільш продавана книга в країні. Перегони до Сенату. Скажу вам, у нас з'явилася нова зірка. Народилася зірка. Елі. Він просто неймовірний хлопець. Нам треба зміцнити кордони, але ми маємо дозволяти людям виїжджати. Ми хочемо, щоб люди поверталися. Ми маємо дозволити їм повернутися, але вони повинні в'їхати легально. Вони мають в'їхати на законних підставах. Ми будемо виплачувати борги. Ми будемо знижувати податки. Ми можемо робити те, що не може ніхто інший. Більше ніхто не зможе цього зробити. Китай не має того, що маємо ми. Ніхто не має того, що маємо ми. Але у нас також найкращі люди. Мабуть, це найголовніше. Ми хочемо мати кордони. Ми хочемо мати безпеку. Ми хочемо, щоб все було добре, безпечно. Ми хочемо гарної освіти. Ми хочемо сильну армію. І в ідеалі не мусимо її використовувати. Знаєте, у нас не було воєн. 4 роки у нас не було воєн. Багато хто казав мені, що Бог зберіг моє життя не просто так. І ця причина – врятувати країну і повернути Америці велич. А тепер ми рушаємо. Гадаю, ми щойно побачили найбільше політичне повернення в історії США. Ми створимо найбільший економічний камбек в історії США під проводом Трампа. Decision desk can now officially project that Donald Trump will become the 47th president of the United States. The former president's
comeback will be complete with a win in Wisconsin, a state that he narrowly lost 4 years ago. He is now the second president in U.S. history to win non-consecutive terms. The first was Grover Cleveland in the late 1800s. Senator J.D. Vance will become the 50th vice president of the United States. Voters express deep frustration with the Biden administration, and former President Trump and the future President Trump overperformed in urban areas, particularly with men, proving that the strategy that they doubled and tripled down on over the course of the last few months absolutely succeeded and brought him back to the White House.